Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас такий цікавий тестер від компанії ZKE Tech, модель EBC B20H. Подивіться, які здоровенні резистори. Це кераміка і, напевно, ніхромові витки. Виступають в ролі навантаження, щоб можна було тестувати акумулятори на розряд, скільки вони ампер-годин віддадуть. І на заряд можна, є спеціальні порти для заряджання, але стосовно заряду, там є купа обмежень, це неповноцінний зарядний пристрій, сюди треба підключати свій зарядний пристрій, а ZKE буде виступати в ролі обмеження, буде відключати заряд по досягненню струму спадання. Коли струм спаде до певної мережі, то він відключить заряд і зафіксується, скільки ампер-годин залилось в акумулятори. Тому стосовно заряду взагалі треба протестувати окремо, бо інструкція дуже слабо про це пояснює. Чому одразу вирішив розібрати тестер? В нього навіть є гарантійна пломба. Він прийшов з деякими пошкодженнями, хотів перевірити, чи всередині все добре. І в інтернеті дуже мало оглядів на цей тестер, буквально декілька відео і не зовсім інформативних. Значить, був удар в оцю сторону. Видно, що тут така трошки вм'ятина є, пошкодження фарбування. Ну, загалом нічого критичного. Але просто, виходячи з того, як він був запакований ідеально, я просто в шоці, як його змогли пошкодити. Я зараз покажу, як він був запакований. Сам тестер був поміщений в таку пупирку. Далі отакі 4 поролонові кутики, причому вони виступали за края тестера. І далі була отака пупирка товстена, дивіться, яка вона товстена, з усіх 4 сторін. Я так розумію, десь з цієї сторони був удар, тут менше повітря. Десь прим'яли і пошкодили. Коробка, причому загалом ціла, товстий картон, але тут видно пошкодження коробки, напевно, його кутом десь впустили і трохи пошкодили. Причому навіть зрізало 2 болта, якими була прикручена верхня кришка. Один болт і інший, шапки зрізані, болти залишились, треба їх буде відкрутити. Обійшовся він, мені здається, $190, це загальна ціна з доставкою, на Аліекспресі замовляв. Запитував попередньо на Алібабі у продавців, вони мені назвали ціну щось в районі $150 тестер, окей, питаю, скільки доставка коштує. Кажуть, ми лише літаком доставляємо і доставка $300. Я такий, дякую, не треба, тому на Алішці замовив, почекав, доставили. Загалом все добре. По термінам доставки цей тестер їхав до мене 2,5 місяці, що дуже довго. Він мав приїхати десь за 40 днів. Але їхав через територію орків залізницею. Китайці так часто відправляють, тому що це найдешевший вид доставки для тяжких вантажів. От для таких тестерів, для інверторів. Акумулятори також інколи доставляють, хоча акумулятори в більшості доставляють саме морем. Орки щось там блокують залізницю, і багато товарів в Європу з затримкою приходить, деякі навіть взагалі не доходять. Це також тестери з тих поставок, які затримуються. В мене ще листопадні 2 посилки, невідомо де знаходяться, може їх і не доставлять, точно не знаю. Цей вид доставки китайці обирають, тому що він швидший, ніж морем, трошки дорожчий, але значно дешевший, ніж літаком доставляти. Відкрив, щоб подивитися, чи резистори не тріснули ніде, тому що кераміка, можуть бути пошкодження, плата може мати пошкодження. Візуально все начебто ціле, можливо, зніму плату, ще подивлюся. На задній стороні показані характеристики тестера, номінальна напруга акумуляторів, які можна тестувати від 12 до 72 вольт. Ну, це номінальна напруга, я так розумію, а діапазон трошки ширший. Ось в інструкції показаний діапазон напруг від 0,1 до 89 вольт із кроком 0,01 вольт. А є ще модель ось така, 3608 вольт, і там діапазон від 0,1 до 120 вольт. Я вже точно не пам'ятаю, чому я обрав саме цю версію, можливо, там чи дешевше він коштував. Бачу по характеристикам, що цей 1272 вольта можна тестувати 12-вольтові акумулятори лише струмом 10 ампер. Я думаю, тут якесь обмеження стосовно підключення цих обмоток, тому для 12 вольт, для 12-вольтових акумуляторів струм може бути максимум 10 ампер. Ага, оця бачу на іншу напругу версія, вона може тестувати 12-вольтові акумулятори лише струмами до 5 ампер, 24-вольтові акумулятори до 10 і на більшу напругу акумулятори до 20 ампер. Мій же може тестувати 20 ампер від 24 до 72 вольт акумулятори і 12-вольтові струмами до 10 ампер. Стосовно зарядного пристрою, тут показано, що можна підключити зарядний пристрій, але ніде не вказано, які максимальні діапазони струму, що можна сюди підключити. Просто по проводам я бачу, що там провід 1,5 квадратних міліметра підходить. І значить, тут максимум 10 ампер зарядний пристрій можна підключити. А якщо більше підключити, чи він зможе обмежити струм, чи він помилку видасть і не почнеться заряд.
Не знаю, цікаво буде протестувати, бо 10 А загалом це невеликий струм, ну але хоч щось. В більшості цей тестер можна назвати просто розрядним пристроєм, але функція заряду присутня, хоч в такому вигляді, щоб можна було фіксувати і робити циклічні тести заряду-розряду. Тестер дозволяє робити програму, навіть без підключення до комп'ютера. Якщо до комп'ютера підключаємо, там взагалі функціонал розширюється, графіки малюються, але навіть так ми можемо через екран задати циклічне тестування. По потужності розрядного пристрою, здається, він 1500 Вт може максимум тримати. Тут я не бачив інструкції, щоб вони вказували, але, здається, обмеження 1500 Вт. Але якщо навіть ми підключимо акумулятор, допустимо, з напругою 60 вольт при струмі 20 А, то у нас виходить 1200 Вт. Ну, фактично, досягти навіть потужність 1500 Вт це можна лише підключаючи акумулятори на велику напругу. А якщо ми підключаємо 24-вольтові акумулятори і струм 20 А, виходить потужність там не більше 500 Вт. А якщо 12-вольтові акумулятори, то і взагалі і 150 Вт навіть не буде. Ці керамічні резистори мають опір 2 Ома, 1 Ом і 2 Ома. З відхиленням плюс-мінус 5%. Значить, оцей має 2 Ома, тут 1 Ом і тут 2 Ома. Десь так і виходить, бачимо 1,8, 1,9 Ома. Посередині 0,8 Ом і крайній 1,9, 2 Ома. Треба буде перевірити, яким чином вони підключені, для яких напруг акумуляторів, які частини задіяні. Є по 3 транзистори, які комутують, вибирають також потрібну групу. Ну і, напевно, на них відбувається регулювання струму розряду. Ось знаходяться 2 шунта по мінусу. Це приходить мінус з тестера, з передньої панелі. Тут у нас плюс-мінус. Мінусовий вивід йде до шунтів, вимірюємо струм. Реле загалом 3 штуки, тут 2 по 40 А, і з цієї сторони ще одне реле. Це реле вже бачу на 30 А. З цієї сторони підключені вентилятори. Загалом у нас 4 вентилятори. З цієї сторони на 12 вольт 0,3 А. А на вихід гарячого повітря тут вже слабші, по 0,8 А. Значить, ми нагнітаємо більш потужними вентиляторами по 0,3 А, а видуваємо вже слабшими. Загалом він шумить досить сильно. Я попередньо включив розетку, перевірив. Шум значний. З цієї сторони бачимо, розміщуються 2 керамічних резистора 15 Вт, 20 Ом. Точно не знаю їх призначення, можливо, регулювання обертів вентиляторів, переключення, бо там, здається, 2 швидкості у вентиляторів. Тут розміщується блок живлення для власних потреб пристрою, для живлення електроніки, сам дисплей, мікроконтролер з цієї сторони знаходиться. Схожий до інших контролерів і дисплеїв, як на ZKE Tech. Екранчик там трошки інший, я покажу там більше сегментів, наприклад, ніж на EBC A40L у мене пристрій, там трошки інший екран. Кнопка для початку тестування і енкодер, яким ми можемо задавати, змінювати параметри. І енкодер має кнопку. Можемо його натискати і підтверджувати значення. В комплекті був провід для підключення до комп'ютера, євровилка для живлення і силові крокодили. Система вимірювань 4-провідна, по 2 вимірюємо напругу потонших, потовщих струм. Переріз провідників у нас 12 АВГ. З цієї сторони пропаяно, все добре. Ну і для 20 А перерізу і взагалі крокодилів цілком достатньо. Транзистори встановлені Infineon і RFP 4568, здається, так, 4568. Infineon гарні транзистори, видно на термопаст встановлені. Кераміка тут не потрібна, бо радіатори окремі в кожного. І це транзистори на 150 вольт, 171 ампер при температурі 25 градусів. Вони, я думаю, добре будуть тут охолоджуватися. Радіатори невеличкі, але вентилятори одразу їх охолоджують. Лише ребра, як на мене, можна було би по напрямку руху повітря зробити якісь такі радіатори, але, напевно, не було в наявності, чи їм так зручніше такі радіатори. З цієї сторони плата, в принципі, нормально закріплена. Тут крайні болти, вона сильно не шатається. А з цього боку геть слабенько. Найближчі болти аж тут знаходяться. Тут в нас є отвори для кріплення, але плата взагалі не з цієї сторони взагалі не закріплена. Бачимо, як вона гуляє. Ну, в принципі, не критично, ми його не збираємось розбирати там і рухати, але стійочок не вистачає. Тут би ще додати 2 стійки. Ці з'єднання видно, що пропаяні всі. Загалом якість пайки нормальна, збірки. Зняв плату роздивитися детальніше. Нічого пошкодженого немає. Якість пайки, в принципі, нормальна. Отут тільки мені не сподобались. Ці проводки допаяли, і тут навіть видно, що ізоляція доходить до доріжки напряму.
Хоч доріжка ізольована, але все-таки краще їх трошки вкоротити і перепаяти. Це провода, які йшли на ці керамічні резистори. Ну і схоже, що вони в колі живлення вентиляторів підключені, напевно, для збільшення обертів і зменшення. Я думаю, тут два режими обертів вентиляторів. По підключенню силових проводів, давайте трошки роздивимось. Значить, мінус від роз'єму для підключення до акумулятора йде напряму на плату, на шунти. Вимірюємо струм саме по мінусовій клемі. І потім видно, що після шунта розходиться на всі транзистори. Всі абсолютно транзистори керують по мінусу, підключають мінус. І далі цей мінус підходить до реле, цього 30-амперного чорного, і воно комутує провід, який підключений, ось цей провід, і він йде до порта для заряджання. Плюс йде напряму, а мінус комутується через реле. Коли ми подаємо команду на заряд, у нас замикається реле і подає від зарядного пристрою мінус через шунт, вимірюємо струм, і на акумулятор, на заряд акумулятора. Ось і все коло заряджання акумулятора, ніякої такої великої таємниці немає. Я думаю, якщо струм перевищить межу задану, запрограмовану, то це реле просто буде відключатися, що типу перевищення струму. В принципі, релюшка 30 А може тримати, і провід 1,5 квадратних міліметра, ну нехай 15 А, 20 – це самий максимум, він вже нагрітись буде в такому режимі, це можна отримати. Подивимось по факту, який буде струм. Може дійсно це буде 20 А. Бо плюсові провідники, 2 штуки в паралель по 1,5 квадрата, вони запаяні на плату, але так трошки цікаво, що один провід, ось ці 2 нижніх червоних, один йде на одне реле, інший провід йде на друге реле, що типу ми комутуємо окремо один провідник і другий. Хоч коли ми підключаємо цей роз'єм, вони в нас виходять запаралелені, бо тут провід підпаяний на обидва контакти, але з цього вони йдуть окремо і комутуються окремими реле. Ось видно, ці 2 провідника йдуть, один і інший. Включили потрібне реле, чи 2 разом, чи окремо. І ці частини вже резисторів підключаємо транзисторами. Бачимо, всі вони, хоч тут і червоним кольором, але це не означає, що воно комутується по плюсах, бо все по лінії мінуса комутується, всі транзистори. Така схема, що ми можемо підключити один резистор з різними частинами схеми. Можемо другий додати в паралель. Це я тут відключив, ці провідники відключив, щоб зняти плату. А яким саме чином комутується, які частини резистора комутуються, подивимось уже під напругою, підключу різні акумулятори. Логічно, що чим менше напруга акумулятора, тим треба менший опір підключати, щоб він створював навантаження. Можливо, на 12 вольт, наприклад, ця частина підключається, якщо 24-вольтовий акумулятор, ще додається частина резистора, потім ще на більшу напругу вже загально резистор підключається весь. Не знаю, цікаво буде, подивимося. Зараз трошки приберу ці соплі, що вони там напаяли, і буду збирати. Я так розумію, це намотана полоса із заліза, якась нержавійка, може магнітна, але магнітиться. І вже в цьому місці видно, що приклепаний ніхром. Скоріше це ніхром, бачимо місце з'єднання, типу обернутий і якась заклепка встановлена. Вентилятори що на 0,3 А, що на 0,8 ось такої фірми. І схоже, що там підшипник. Виглядає дуже схоже, це не втулка. Так, чітко видно, що то підшипник. Тому є надія, що послужить довго. А реле, напевно, для безпеки зроблено, щоб відключати акумулятор, коли ми у відключеному стані підключуємо акумулятор, щоб у нас напруга не могла піти через ті ж самі резистори на схему, так як мінус у нас напряму йде, і плюс навіть ми можемо поплутати полярність, для безпеки повністю знеструмити акумулятор від схеми, що на заряд, що на розряд. Так, ось видно, що 2 контакти запаралелені, по яким вимірюємо струм, протікає струм, а для вимірювання напруги окремий 3-й контакт. Зібрав тестер, все підключив на місце. Стосовно крокодилів, тут хоч і використовується 4-провідна система вимірювань, але по факту провода для вимірювання напруги вони були підпаяні на крокодили.
І це не зовсім правильно, на мою думку, тому що бажано вимірювати напругу окремо. Так як у нас на цих крокодилах може втрачатися ще напруга. Якщо 20 А струм, то тут може бути падіння напруги. Все-таки опір тут не ідеальний. Тому я зробив окремі крокодили. І бачимо, крокодили вони прилипають. Це якесь покриття, латуні там чи чого. Підключив пристрій в розетку. Коли вмикаємо, вентилятори працюють одразу на меншій швидкості. І навіть у нас не включений ні розряд, ні заряд, нічого не відбувається, просто включений в розетку. По вимірюванню напруги підключив акумулятор. У мене немає, найбільш точніший прилад, який у мене є, це ЄВРЕА 1331, от рахуємо 13-32 вольта, на ЗКЕ 1333. Є похибка, хто з них точніше не скажу. Подивимося на всьому діапазоні. Ми бачимо напругу на акумуляторі, струм, це режим заряду, charge, кількість міліампер-годин, яку підрахував апарат, час по нулям зараз і що відключено. Якщо кручу енкодер, бачимо тест дата, charge, тут напевно буде якась статистика по результатам тестування. Все. Більше нічого немає. Якщо запущу on, у нас типу має піти заряд, але по факту зарядний пристрій не підключимо, тому давайте зараз почуємо, які максимальні оберти цього апарата. Я сподіваюся, вам це чутно. Літак взлітає, називається. Включив трохи шумодав, от я не розумію, навіщо під час заряду включати вентилятори на всю, я не розумію, тому що в нас тут немає нагріву, це під час розряду нагрів є. Стосовно охолодження вони трошки спростили собі систему, або максимум, або мінімальні оберти і все. Щоб обрати параметри і режими роботи, натискаю на енкодер, потрапляємо в меню, можна обрати декілька кроків, здається 5 можна тестувати через це меню, а через комп'ютер там більше вже кроків. Давайте, степ 1 у нас charge буде, до спадання струму вибираємо, по-перше, можемо змінити end, charge, discharge. Нехай тут у нас charge буде, струм можемо обрати, до якого спаде у нас, і заряд зупиниться, релюшка розімкнеться. Максимум 9, 9, 9 можна виставити, я вже перевіряв, більше немає. Бачимо, як тут 9 і відразу на 0 скидається. Тому я можу допустити, що максимальний струм заряду саме 10 А. Але спробую більше, може і з більшим буде заряджати. І discharge. По меню розряду в інструкції вказано степ, у нас який номер кроку, далі режим розряд у нас discharge з постійним струмом. Типу струм у нас буде постійно підтримуватися, напруга буде зменшуватися. Test duration. Я точно не зрозумів, чи це можемо задати, чи буде у нас відлік, скільки тест триває, і напевно в хвилинах, я думаю. І discharge current виставляємо струм розряду, і termination voltage, до якої напруги акумулятор в нас розрядиться і тест зупиниться або перейде до наступного етапу. По заряду вказано, наприклад, step 2 charge termination current, до якого спаде, і у нас заряд зупиниться. Часу задати, скільки там часу тривав, щоб заряд такого немає, лише до спадання струму. І, до речі, погано, що не можна задати якусь паузу, наприклад, після заряду, щоб там 30 хвилин акумулятор почекав і потім почався розряд. Якось так. І показано, що програма має закінчуватися цим end режимом, бо можемо втратити результати тестування. Тест може тривати до 999 хвилин. Все-таки тут, напевно, тест duration можемо задати в хвилинах, максимум, скільки може тривати тест. Після цього значення, напевно, тестування також може бути завершено. Можемо виставити інтервал тестування. Давайте, наприклад, поставимо 1 хвилину, струм 1 ампер і напруга кінця тестування 9 вольт. Нехай буде. Акумулятор не розрядиться до такої напруги, але через хвилину має відключитись. Виходжу з меню, затискаю енкодер знову, запускаю. Бачите, 1 ампер, а вентилятори маслають на всю. Пішов відлік часу, кількість міліампер-годин, який віддав акумулятор. Так, і дивимось, чи тест зупиниться. Все, струм зник. Але релюшка, до речі, не відключилася. Чую, що релюшка включена. І тільки коли вентилятори зупинилися, там через секунд 30, тоді релюшка відключилась. І бачимо, в останньому меню у нас видно результати тестування, що у нас був discharge режим, 17 мАч віддав і 1 хвилина тривав тест. Давайте ще раз перевіримо, який струм по факту буде. Підключив кліщі. 1,05 А, 1,06 відображають кліщі. Хто з них точніший? По мінусу 1,04, 1,05. Глянемо на інших значеннях.
І в ручному режимі ми можемо включити тест, відключити кнопкою. Релюшки в цей момент не клацають, вже коли у нас вентилятори зупиняться, тоді відключаються. Давайте подивимось. 5 А, підтвердив. Запускаємо. 5 А. Кліщі 504, 503. Ну, є трохи похибка, я думаю, що кліщі менш точні. Під час протікання струму 5 А бачимо напруга 13,27 на ЗКЄ, а на ЄРЕ 13,255. Ну, фактично 13,26. Одна сотка, 1,5 сотки похибка. Але я підключу ще до комп'ютера і подивимось, бо тут все-таки округлення йде до сотих, може там і далі буде відображатись, бо ну, як він по факту вимірює, може він 3,265 показує. Насправді, бачите, 6,7 інколи проскакує, тому все-таки, може, в нього є округлення саме на цьому дисплеї. От зараз там бачили 13,26, тут 13,25, одна сотка зараз різниця у вимірюванні. Коли кроки обираємо, тут бачимо степ 1, степ 2, степ 3, 4, 5. Тут апріорі стоять кроки про завершення режиму тестування. Тому фактично, напевно, може бути 4 кроки і останній завершення. На розряд, до речі, бачимо, ми можемо навіть більший струм встановити, але не знаю, чи почне він розряджатись таким струмом. Струм на розряд нам навіть дає виставити 90 А, але по факту, я думаю, цього струму не буде, бо максимум для 12-вольтового акумулятора заявлено струм 10 А. Ну, давайте 20 спробуємо. Вийшов в меню, запускаємо. 12,85. Цікаво. Заявлено 10 А максимум. Ну, напевно, все, що він може вижати, виходячи із опору резистора. Так, значить, при струмі 12,8 А по ЗКЄ, на кліщах 12,9. Під час тестування 12-вольтового акумулятора використовується оцей резистор і ця частина. Ті не задіяні. Бачимо по струму, що тут протікає струм, тут протікає струм. Трошки він відрізняється, а це вже по мінусу 6,7, 6,4. І погано, що під час тестування ми не бачимо потужність, лише кількість мАч, струм, а потужність в ватах немає. Ну, з комп'ютера там, звісно, ці дані будуть, але із екранчика не бачимо. Ось так це виглядає по тепловізору. Бачимо, гріються лише нижні частини резисторів і температура навіть до 100 градусів доходить, 84 градуси. Ця кришка в мене, нагадаю, відкрита, і закритою кришкою, я думаю, буде краще продуватися. Ну, звісно, це такий собі тепловентилятор виходить. Хвилин 5 тестував з таким струмом. І знаєте, на дотик відчувається, вже вентилятори на маленьких обертах крутяться. І відчувається, що резистори прогрілася, кераміка. Тому і в інструкції вказано, що бажано заживлювати від джерела безперебійного живлення. Ну, по-перше, щоб результати тестувань ми не втратили, щоб тест не зупинився. І, по-друге, напевно, щоб кераміку охолоджувати після тесту, щоб вона не тріснула. Ну, представте, коли ми тестуємо з більшим навантаженням, це було лише там якихось 150 Вт максимум. А коли ми 1,5 кВт навантажимо цю штуку, тут будуть температури суттєві і відключили живлення, і в нас може навіть, я думаю, тріснути кераміка, якщо перегріється. А чому ми отримали струм майже 13 А? Тому що в нас кожен із цих резисторів по 2 Ома, відповідно 13 вольт ділимо на 2 Ома, тих 6,5 А на кожен канал виходить. Якби, наприклад, вони якось могли транзисторами підключити, щоб ще ці додати групи, але, напевно, там так не вийде. Ну, якби можна було паралель включити, то можна було б збільшити струм, але не вийде. Вручну, звісно, можна якийсь поставити перемикач, щоб комутувати ці резистори, підключити ще в паралель і отримати там повноцінних 20 А. Ну і виходить, коли в нас напруга на акумуляторі буде 10 вольт, то, виходячи із опору, 2 Ома на кожен канал по 5 А буде струм. Ну і далі, чим напруга буде зменшуватися, далі вже струм не може бути 10 А, він буде потроху зменшуватися. Для 12-вольтового акумулятора загалом нормально, немає ніяких проблем. Ну, єдине, що струм трошки замалий, можливо, хотілося б більший. Підключив до тестера ЗКЄ ось такий блок живлення, виставив на ньому напругу 14,6 вольт, і тут є обмеження струму, я відрегулював зараз в районі 10 А. Подивимось, як буде відбуватися заряд. На вхідні клеми під'єднав. Запускаю кнопку початку заряду. Режим Charge. Бачимо струм 11,1 А, вже більший, ніж 10. І заряд відбувається. Оцим резистором регулюю струм.
Збільшую його. 12, 14, 15. Дивіться, навіть 20 ампер. Збільшив струм. Зараз, дивіться, включаю. 21,37. Але причому дивно, я його покроково збільшую, але струм не росте на екрані. А дивіться, який по факту струм. 32 ампера. Ну, вони обмеження ввели програмно, що більше там 20-21 ампера він не відображає. Але в той же момент струм протікає. Ну, це можна спалити і провода, і релюшку. Тому що релюшка на 30 ампер. Тому така от штука. Більше 20 ампер точно не варто. Зараз гляну, як провода будуть нагріватися при 20 амперах. Ось видно нагрів проводів. До 30 градусів нагрівається. Навіть, напевно, це найгарячіше місце 32 градуси. Ну, в принципі, не критично. 20 ампер вони тримати будуть з певним перегрівом. Ну і так, взагалі температури під час роботи на заряд. Вентилятори гріються і провода найбільше видно, по яким протікає струм. Струм 20 ампер зараз протікає, по кліщах 20,06-20,07 ампер. Ну, кліщі, скоріш за все, трошки завищують, бо я по ним завжди помічав, що в них є в сторону завищення трохи. Але, як на мене, це такий, знаєте, суттєвий косяк, то що вони не вказали, що сюди можна максимум 20 ампер підключати зарядний пристрій. Вони загалом в цілому просто вказали, що струм до 20 ампер, не вказали, який це чи заряд-розряд. Ну окей, в принципі, нормально, 20 ампер тримає на заряд, але мали би вказати, що сюди можна підключати максимум 20 ампер зарядний пристрій. Бо якщо ми подамо більше, бачимо, що він його просто не фіксує, цей струм, і може згоріти і реле, і провода. Такий трошки небезпечний момент. Підключив ЗКЄ до ноутбуку через USB. Стандартна програма використовується на всі ці пристрої серії EBC. Адаптер використовується CH440, драйвера вже в мене були встановлені, просто компорт вибрав. Бачимо напругу і, до речі, також сотих не відображається, лише 10, 1342 вольта. І на самому пристрої 1342 вольта показує, що підключено до комп'ютеру, і ми вже нічого не можемо на ньому змінювати. Вибирати програму, все керування йде через комп'ютер. Тут вже в нас функціонал збільшується, будуть відображатися графіки напруги і струму. Значить, напруга 1342 вольта, струму зараз немає, потужності також немає. Можна вибрати режим розряду Constant Current і заряду Constant Voltage. Для розряду вказуємо, з яким струмом будемо розряджати і при якій напрузі відключаємо, зупиняємо розряд. І максимальний час можна обмежити. Коли ми вибираємо режим заряду, можемо налаштувати лише струм спадання, cut-off current, напругу і струм заряду, відповідно, нам не дає обрати. Можна робити циклічний тест. Це я тестую акумулятор PowerWin. 117 Ах, здається, у нього фактична ємність. Я подивлюся, я вже його тестував. Перестаємо Atorch DL24, ну і порівняємо значення, які отримаю. Задаємо програму і з 10 кроків вибираємо потрібний крок, режим заряду, розряд чи заряд. І можна навіть очікування виставити між програмами. І кількість циклів можемо задати. А в циклічній програмі ми вже можемо задати струм для заряду. Ну, ми можемо просто вказати, але, звісно, у нас ЗКЄ не буде керувати зарядом, він просто подасть весь струм, який ми на блоку живлення обмежили на зарядному пристрої. Значить, cut-off, цей струм відключення, 1 ампер виставив, коли зарядний струм впаде до 1 ампера, заряд зупиниться, 10 хвилин очікування зробив між програмками, і потім розряд струмом 20 ампер до 9 вольт. Потім піде заряд до струму спадання 10 ампер. Я так розумію, напруга також не буде грати ролі, тому що в нас зарядний пристрій, що виставимо, те й буде, лише по струму відключення ЗКЄ буде орієнтуватись. Червоним кольором відображається графік струму. Він, можна сказати, стабільний, ну скільки зарядний пристрій там буде плавати по струму, може бути трошки. І напруга зростає. Коли напруга зросте до заданої на блоку живлення, то струм спаде. Видно, що у нас напруга зростає і струм вже починає спадати. Не вистачає перерізу проводів, оцих саме для заряду. Напруга на акумуляторі 13,6 вольт фактично, а із зарядного пристрою доходить 14,43 вольта. Все-таки замалий переріз 1,5 квадратних міліметра, треба, щоб був більший, щоб струм не зменшився. Бо я зараз, якщо струм підвищую, то він все одно не зростає. Вже падіння напруги на проводах. Тому і струм 18 ампер лише. Завершилось тестування акумулятора PowerWin. На заряд він взяв 27,4 Ах, був заряджений десь навіть 70%. І потім на розряд видав 115,2 Ах.
В принципі, майже схожий показник до Atorch DL24, трошки менше, але в принципі і умови були інші. Зарядний пристрій підключається лише по двохпровідній системі, тому струм активно знижувався, коли напруга почала зростати. Нема стабілізації по струму, відповідно, бо пряма залежність падіння струму від зростання напруги. Заряд зупинився приблизно, коли напруга на акумуляторі була десь там 14,5 вольт. БМС відсікла, тому струм спадав лише там десь до 3 ампер. Можливо, якби трошки довше потримати там з меншим струмом, то акумулятор би більше наситився і віддав би, я думаю, і так само, як і Atorch DL24, 116-117 ампер годин без проблем віддав би. По струму розряду я виставив 20 ампер, але так як у нас резистори мають певний опір, тому спочатку був струм 13 ампер і потім плавно падав, в залежності від падіння напруги. Якби я виставив чітко 10 ампер, то розрядний пристрій тримав би чітку лінію, не було б такого падіння червоним кольором струму, він би був стабільний до самого кінця тестувань до напруги акумулятора, там 10 вольт чи 9. Тут, скоріш за все, спрацював захист по БМС. Можливо, краще програму робити таким чином, щоб після розряду давати кілька хвилин, і потім починався заряд, щоб ми точно бачили цю фінальну точку, бо тут, скоріш за все, напруга просіла нижче 9 вольт під час відключення БМС-кою. Після розряду акумулятор зарядився на 25 ампер годин, що відповідає приблизно 20%. Я зупинив тест і протестую зараз ще 24-вольтовий акумулятор лише на розряд, подивитися, який буде струм і нагрів самих резисторів. Підключив 24-вольтовий акумулятор до 25,6 вольт, 100 ампер годин. Струм виставив 10 ампер, запускаю. Бачимо, на екрані відображається графік струму, він в даному випадку вже буде стабільний, без просідань. 10 ампер струм, 26,33 вольта напруга. І по кліщам 10,05, 50-60 мА кліщі завищують. Виставив струм 20 ампер, запускаю. І бачимо, відображається 20 ампер. Вже напруга просіла трошки, так, і по кліщам 20,03, 20,05. 20 ампер струм – це вже хоч щось. Особливо для 24-вольтового акумулятора бачимо потужність 519 Вт у нас відображається. Це вже суттєва потужність. Ну і подивимося, як будуть нагріватися резистори хвилин через 10. Навіть по корпусу видно, в якій частині у нас працюють резистори. І, скоріш за все, у нас лише перша частина підключена на 2 Ома. Тому що якби були підключені і середні частини, то у нас опір вже 3 Ома і не вистачить струму. Тому так само, як і на 12 вольтах, скоріш за все, лише перша частина працює. Ось такий нагрів зовні, в принципі, незначний, до 33 градусів. Ось так швиденько давайте поміряємо з відкритою кришкою. Бачимо 210 градусів, нагріваються резистори. Ну і так, нижня частина лише підключена. Але, до речі, ніякого, знаєте, смороду від гарячого, від горілої якоїсь фарби я такого не відчуваю. Зупинив розряд, відкрив кришку, спочатку оберти були збільшені, а зараз вже зменшилися. І от на цих понижених обертах кераміка ще продовжує охолоджуватися. Ще забув перевірити більший струм, ніж максимально дозволений 20 А. Наприклад, 22 А виставляю для 24-вольтового акумулятора, запускаю, помилка виходить за межі діапазону. Скидає на 21,35, але по факту, якщо запускаємо з таким значенням, струм 20 А, фактичний 20 А і по кліщам також 20 А. Тому максимум 20 А для 24-вольтового акумулятора. Ну і для інших також, думаю, більше 20 А ми не виставимо. Ще вирішив протестувати момент стосовно розділення струму між різними резисторами. На 24-вольтовому акумуляторі от виставив 10 А струм, запускаю. І бачимо, що весь струм протікає через один резистор, через другий резистор струму немає. Могли би поділити по 5 А, щоб був рівномірний нагрів. Ну, так вирішили. А якщо струм 11 А, то вже відбувається ділення. Перший резистор 5,7 А, другий резистор 5,5 А. Ну, от така особливість. Але все одно використовуються перші сегменти. По мінусу у нас тут протікає із транзисторів струм. Підключив ще раз 12-вольтовий акумулятор, струм 10 А. Розподіляється пополам по 5 А для 12 вольт. Тепер струм 5 А для 12-вольтового акумулятора. І протікає лише по першому резистору 5 А. Бачимо, по іншому немає струму. А коли струм 6 А, то протікає по обох резисторах по 3 А ділиться. Логіка у них, напевно, така, що якщо половина від максимального струму, який от заявляють вони для 12 вольт, половина струму 5 А, можемо пропускати через один резистор. Якщо більше половини струму вже пускаємо на 2 резистори, бо 6 А ділиться. А для 24-вольтового акумулятора так само. Половина струму 10 А можемо ще пустити на один резистор,
А якщо більше, то пускаємо вже на 2 резистори, ділимо пополам. Ну, якось так. Підключив протестувати ще свій 48 вольтовий акумулятор 16 комірок, 280 Ампер годин з'єднаних послідовно. Струм 5 Ампер, напруга 53,4 вольта. Запускаємо. Весь струм протікає через перший резистор, причому використовується повний його опір. Потужність зараз 266 Вт. В принципі, на повний резистор це ні про що. При струмі 10 А також використовується лише один резистор. І від 11 А струм йде розподілення пополам. І струм 20 А, те, що мені треба. В принципі, те, для чого я в більшості купував цей тестер, щоб тестувати 48 вольтові акумулятори. Потужність 1060 Вт зараз виходить при струмі 20 А, напруга 53 вольта. По програмі 20 А відображається, по кліщам трошки більше 20 А. Ось так тестер виглядає при навантаженні 1050 Вт нагрів. Зараз відкрию кришку швиденько. Ага, цікаво, бачимо, що у нас резистори працюють із середня і нижня частина, верхня не задіяна, це коли ми розділили пополам. Коли 20 А, то в нас розподілення на 2 частини. Ну, в принципі, нічого критичного. Для більших напруг буде використовуватись вже для більших потужностей повний резистор. А це включив струм 10 А, правий резистор потрошку охолоджується. І бачимо, що так само задіяні лише 2 частини резистора на 3 Ом, а 2 плюс 1 Ом. А це включив струм 5 А, і верхня частина також почала прогріватися. При струмі 5 А лише один лівий резистор використовується на весь опір 5 Ом. Ну що, з тестуваннями, напевно, все. Давайте підведемо певні підсумки. Загалом, те, що я планував отримати, я й отримав весь функціонал, який і був заявлений. Давайте спочатку по мінусам. Для 12 вольт заявлений струм 10 А. В принципі, він такий і є. Фактично 12 А вдалося отримати, але виробник міг би зробити, щоб струм був 20 А і на 12 вольтах. Можливо, зроблю якийсь перемикач, щоб оцей резистор включати в паралель до цього. 2 Ом в паралель до 2 Ом буде 1 Ом, більша потужність, і таким чином можна буде отримувати 20 А і на 12 вольтах також. Функція заряду, як я й думав, що від неї толку загалом буде мало. Загалом я сподівався, можливо, що буде регулювання струму заряду, що можна буде підключити зарядний пристрій, виставити певний струм і буде регулювання струму. Але цього не відбувається. Ми просто відсікаємо кінець заряду по спаданню струму. Коли у нас струм спав, заряд завершується. Скажімо так, добре, що функція ця є, можливо, колись і буду користуватися, але не точно. І бажано збільшити переріз провідників від вхідних клем з 1,5 квадратних міліметра хоча б до 3 або й до 4, щоб було мінімальне падіння напруги. І під час заряду, коли ми заряджаємо через ЗКЄ, вентилятори працюють на максимальних обертах. Це трошки дратує, тому що пристрій холодний і в тому немає потреби. Але якщо переробити якимось, поставити окремий перемикач, щоб під час заряду ми зменшували оберти, ну просто можна було робити менші оберти, то є вірогідність, що можна забути, потім під час розряду оберти також будуть низькі і резистори перегріються, згорять, тому напевно не бажано це робити. І ще раз нагадаю стосовно заряджання, що коли в нас струм більше, ніж 20 А, ніж 21 А, пристрій його не буде фіксувати, він буде відображати 21 А, а фактично може бути струм і 30, і 40 А, тому трошки так є елемент небезпечності у використанні. І все-таки, напевно, простіше підключити просто зарядний пристрій напряму до акумулятора, якщо не треба якась циклічність, один раз підключили, зарядили і потім вже розряджаємо через цей апарат. Ну, а звісно, якщо треба циклічність, заряди-розряди, то підключаємо вже зарядний пристрій до ЗКЄ і нехай вже заряджає на великих обертах. Якщо залишити його в якійсь окремій кімнаті, загалом в іншій кімнаті вже його не чутно. Стосовно як розрядний пристрій, в принципі, він працює нормально, потужність забезпечує заявлену, струм забезпечує. Єдине шум, так, вентилятори працюють досить гучно. Це, напевно, такий єдиний суттєвий мінус під час розряджання. Графіки малюються, програмне забезпечення мені вже знайоме, я з ЗКЄ пристроями вже працював не з одним, загалом все добре. По точності, по результатам вимірювання, я думаю, також все нормально. Є функція калібрування у програмному забезпеченні, але я не бачу резону калібрувати. Я думаю, з заводу він точніше відкалібрований, ніж я відкалібрую. В основному я купував цей пристрій, щоб тестувати 24-вольтові акумулятори з потужністю 500 Вт, виходить десь так, і 48-вольтові акумулятори, десь там 1000 Вт виходить, якщо це 16С літій залізофосфат. Мене загалом ці дані влаштовують, тому буду використовувати для тестування акумуляторів. 12-вольтові акумулятори не знаю, або перероблю, або буду тестувати через DEL24, там 150 Вт, загалом те саме виходить, що і тут.
Напевно, все в цьому відео. Дякую за перегляд і всім гарного дня.